Першою у наймолодшій віковій категорії гірськолижною трасою спускається 7-річна Злата Видойник. Дівчина каже, 130 метрів проїхала за 1 хвилину 24 секунди. Я ж по 4-2 рази і падала 3 рази. Я сподіваюся, що я виграю. Мама спортсменки Ольга Видойник розповіла, дочка займається сноубордингом з вересня минулого року. Ми з чоловіком разом вирішили віддати старшу дочку на цей вид спорту. Дуже задоволені, вона вже займається 5-й рік. І так само меншу віддали, щоб діти розбивалися фізично, мали де вивільнити свою енергію. На іншій трасі протяжністю 120 метрів змагаються спортсмени старших вікових категорій. 10-річна Мілана Вегера розповіла про свій перший спуск. Класно, ні разу не впала. Ну, у мене вийшло, я не знаю, чи в когось не виходить. Може, просто якось неправильно ноги тримали. Там просто треба отак от наполовину присісти і так їхати. Цією ж трасою за 35 секунд спустився 8-річний Марк Кавецький. Мені було не важко, я впав, але думаю, що другий раз не буду падати. У найстаршій віковій категорії змагається 20-річна Тетяна Ярош. Дівчина каже, подолала дистанцію за 18,3 секунди. Зараз я виступаю на більш серйозному рівні. Я виступаю за кордоном, тренуюсь завжди там, мої навчально-тренувальні збори проходять там. Але я дуже рада бути тут і на таких от символічних рідних змаганнях. Час від старту до фінішу фіксують за допомогою автоматизованої системи, каже технічний консультант змагань Андрій Недошитко. Фактично складається з двох частинок – є стартовий модуль і фінішний. Це такі лазерні бар'єри, коли спортсмен пересікає оці прямі фінішні лазерні, от спортивний датчик, який потім обробляється там системою і вираховує час проходження дистанції. Переможців чемпіонату визначають за підсумками 2 заїздів. Організаторка змагань Тетяна Романишин розповіла, для чого проводять чемпіонат. На початку березня, з 4 по 8 березня, на Закарпатті буде відбуватися Кубок України. І, відповідно, ці змагання дають нам змогу відібрати кращих спортсменів для участі у всеукраїнських змаганнях. Переможців чемпіонату нагородили грамотами та медалями від міської ради. У наймолодшій віковій категорії перше місце зайняли Марія Мандибур і Данило Чарнош. Перемогу в категорії до 10 років здобули Тетяна Гаврилюк і Вадим Скульський. У найстаршій віковій категорії золото виграли Роман Куріця та Тетяна Ярош. Мирослава Західна, Оксана Галіяш, новини на Суспільному, Тернопіль. Снова!